36 бойових зіткнень. Минула доба на фронті видалася напруженою для наших Збройних сил. Крім того, ворог завдав одного ракетного та 50 авіаційних ударів, здійснив 86 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура, зазначили у Генштабі. Про ситуацію на фронті, контрнаступ, бавовну у Чорному морі поговоримо зараз з Олександром Коваленком, воєнно-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, для росіян, якби центром бойових дій, залишається Східний фронт, про це заявили в Міноборони. А чому окупанти роблять ставку саме на схід України зараз? У них насправді там сконцентрована досить серйозна група військ. Вона відрізняється, наприклад, тим, що її там не просто багато, а вона має більш-менш, але боєздатну комплектацію. На відміну, наприклад, від південних груп військ, групи військ Дніпро або група військ Схід, яка розміщена, до речі, в Запорізькій області, то саме східне угруповання, воно має достатньо таку непогану комплектацію і ударний потенціал. Хоча, знову ж таки, якщо говорити про можливості прориву по широкому фронту або захоплення великих територій, все одно в них функціонал недостатній саме для таких бойових задач. Ну, про важку ситуацію на Сході, тим не менше, свідчить зведення Генштабу, зокрема, на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Наші війська стримують спроби ворога просунутися, повернути втрачені позиції. Чому ці спроби не вдалі? Знову ж таки, функціоналу не вистачає. Так, вони можуть накопичувати великий потенціал там з посилом та засобом підрозділів, але, по-перше, те, що підрозділи мають комплектацію, вона не завжди повноцінно штатна. Якщо вона не відповідає штатній, ну, тобто не вистачає тієї чи іншої техніки, це вже впливає на можливості їх функціоналу того чи іншого підрозділу. Це майже по кожному плацдарму в них. Отже, кількість – це не завжди якість. І в даному випадку саме так і відбувається. Вони наганяють велику кількість підрозділів, щоб гальмувати наш процес просування, але зупинити його не можуть. Не вистачає саме елементу вже технічної компоненти. Також є інші фактори. Це логістика, бо зараз, наприклад, якщо ми говоримо про Бахмут, на схід від Бахмуту основні всі східні логістичні артерії, вони вже знаходяться під вогневим впливом. Не контролем, а саме впливом. Але і цього достатньо для того, щоб порушити їх логістику та забезпечення в форматі 24/7. І ці та інші фактори, усі вони комплексно впливають на їх, скажімо так, низький потенціал зупинити та протидіяти силам оборони України. Гальмувати так можуть, але зупинити – ні. На Чернігівщині минулої доби ворог обстріляв кілька населених пунктів, ударів з авіації завдано Сумщині. І ці атаки от на наші північні регіони, вони фіксуються щодоби, вони відбуваються щодоби. Чому окупанти не полишають ці регіони у спокої? Які їхні наміри по відношенню до цих областей? Це просто відволікання уваги, це терор чи, можливо, якісь стратегічні наміри? Терор та сковування нашого ресурсу. Коли, наприклад, згадують про Білорусь, що ми змушені тримати на північному плацдармі підрозділи для того, щоб переджувати загрози з території Білорусі у вигляді ПВК Вагнера. До ПВК Вагнер це був 3-й армійський корпус, до 3-го армійського корпусу це було підрозділи 1-ї танкової армії, то аналогічні є локації не тільки на півночі. Є локація, ну, наприклад, на південно-західний сектор, це Одеська область, кордон з Придністров'ям. Там також знаходиться ресурс наших сил оборони на упередження загроз. І по кордону з боку Сумської, Чернігівської, Харківської області також зосереджений ресурс, який сковується ось цими загрозами з боку Російської Федерації. Росія таким чином не тільки реалізує свої терористичні задачі, тобто терор дійсно цивільного населення такими ударами,
але ще постійно нагадує про свою присутність та про готовність до тих чи інших активних окупаційних дій. Хоча там ресурси дійсно не вистачить для того, щоб, ну, наприклад, захопити Суми або заокупувати Харків, безумовно, але все одно це змушує нас тримати там підрозділи для обереження загроз. Що стосується півдня, там на окремих ділянках фронту наші збройні сили прорвали першу лінію оборони. Про це принаймні заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Це гарні новини, безумовно. Але що це буквально означає? Наскільки це відчутний результат? Чи прорив першої лінії оборони – це там найважча задача, наприклад? Ну, після прориву першої лінії оборони треба вже проривати другу. Отже, легких задач не буває, це війна. Але трошки зміниться саме характер ведення бойових дій. Тому що перша лінія оборони – це полоса забезпечення. Це в першу чергу щільні мінофугасні загородження, мінні поля. І це значно ускладнювало саме просування. Друга лінія оборони – це трошки інше вже. Так, це фортифікаційні споруди, так, це окопи, але переважно це саме розміщення артилерії, це більша кількість ББМ, танків, середньо легкоброньованої техніки, але менша кількість вже і мінних полів. Тобто змінюється трошки сама тактика, змінюється сам принцип ведення бойових дій. Україна отримала чергову допомогу від Німеччини. І згідно зі звітом, оприлюдненим урядом ФРН, це дві самохідні гаубиці, два танки розмінування, міні-трали до Т-77, автівки, кілька дронів. І ми їм за це, безумовно, дякуємо. Але в цьому переліку немає боєприпасів. І чому не всі наші партнери готові цим ділитися? Вони не можуть чи просто це все... Ну, не афішується. Чи причина, можливо, там в якійсь політичній площині? Завжди в таких пакетах допомоги є позиції, які не розкриваються, які нам невідомі. Тому я не виключаю, що могли бути боєприпаси. В інших пакетах дійсно були присутні 155 міліметр, а також дуже цікавий такий боєприпас саме до цих самохідних артилерійських установок, безпосередньо для 155-міліметрової Панцергаубиц 2000, боєприпаси «Смарт». Це високотехнологічні, найсучасніші боєприпаси, які діють по принципу «зробив постріл і навіть не контролюєш, влучив чи не влучив». Ти знаєш 100%, що він влучить. Це як ПТРК «Джевелін». Тому я не виключаю, що могли бути ці позиції, але їх не розкривають. Чудові новини двох минулих ночей – це вибухи в Чорному морі, в акваторії. Лише за останні дві доби мінус два судна. В СБУ морські цілі РФ Керченський міст називають цілком логічними, тим більше, що це відбувається в наших територіальних водах. Як ви вважаєте, якщо така, умовно, бавовна, ненавиджу це слово, але тим не менше, розквітатиме частіше, як це вплине на росіян? Чи чекати від них відповідей? Наскільки взагалі такі удари послаблюють ворога? Ну, якщо ми говоримо про знищення, наприклад, великого десантного корабля «Оленгорський Герняк», то це ВДК проєкту 775. Росія зараз не може будувати такі кораблі. В неї немає такої можливості. Отже, якщо ця втрата, вона, ну, не компенсуємо, її неможливо компенсувати. Вона незворотня. Таким чином, одним ВДК менше. І це добре. Сьогодні було влучено в танкер, який привозив, незаконно привозив підсанкційні паливно-мастильні матеріали, нафтопродукти з Росії. Тобто, як саме це такий тіньовий танкер сірої схеми перевезення та експорту Росії нафтопродуктів. Цей елемент також є пов'язаним з війною. Це фінансування війни, це можливість Росії отримувати валюту за експорт, незаконний експорт нафти. Отже, це також була пріоритетна ціль. Ну і, безумовно, він виведений з ладу, допоки його не відремонтують, якщо ще відремонтують. Все це дійсно впливає
загально на як зону бойових дій сухопутну, так і на ситуацію в Чорному морі. Чорне море вже для російських військових кораблів не є безпечним. І вони це починають розуміти. Вони погрожували, коли розірвали зернову угоду, вони погрожували Україні терорами. Вони його влаштували по портам, по зерновим хабам Одеси, Одеської області та Миколаєва. А також вони погрожували судам, цивільним та комерційним, які будуть заходити до України. Чи все закінчилось? Поки що ми бачимо втрати саме серед російських кораблів та судів. Тому їм потрібно робити з цього висновки. Мабуть, пора вже до Каспію усіх. Цілком можливо. До речі, ви як військовий експерт, як ви ставитеся до того, що саме дрони зіграли ключову роль у цих атаках? Чи це означає, що Україна фактично показує нові приклади сучасного, те, що називається warfare, ведення війни? Ну, скажу так, я ще не бачив офіційного підтвердження, що це українські дрони, що це Україна їх запускала, це міг бути хто завгодно. Але загально найцікавіше те, що у цих, скажімо так, у цих інцидентах з дронами Росія, звісно ж, звинувачує Україну. Ну, якщо ми будемо розглядати з цих позицій, що дійсно Україна має до цього стосунок, то я скажу так, це не маючи аналогів в історії випадок, коли країна з флотом програє морську битву країні, у якої нема ані флоту, ані флотілії. Це величезна, це непомірна ганьба для Росії. Вона увійшла в історію саме так. Вона програла морський бій країні без флоту. Абсолютно. Адмірал Колчак, чи хто там крутиться в домовині, чи в прорубі, де він там крутиться. До речі, на сайті Держгідрографії з'явилося повідомлення, з якого випливає, що Україна оголосила про військову загрозу для судноплавання в акваторії російських портів на Чорному морі. Зокрема, йдеться про рейди портів Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі, Тамань. Що це все означає? Ну, так про те, що я їй кажу, Чорне море, воно більш не є безпечним для Росії в будь-якому вигляді. Будь-яке судно, яке заходить в порти Російської Федерації, можна розглядати дійсно як судно, яке перевозить, наприклад, зброю або якісь інші військово-технічного характеру вантажі. Отже, це судно автоматично може бути ціллю для того, щоб воно більше не ходило. Аналогічно і до військових кораблів, до речі. Про що ж річ? Військові кораблі, як мінімум російські, повинні вже задуматись над тим, що їм безпечніше буде десь в Каспійському морі, а не в Чорному. Через деякий час буде звільнено Запорізьку область, і ми повернемо собі Азовське узбережжя. Якщо так, Таганрог, привіт! І не тільки. Азовське море фактично також не буде контролюватися російським терористичною флотилією. Пане Олександре, вам дуже дякую за цю розмову. Докладну і обнадійливу, я би навіть сказав. Це Олександр Коваленко, воєнно-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. На все добре.